Футбольний клуб «Чорноморець» продовжує тренувальний збір у Туреччині. Готуючись до весняної частини УПЛ, протягом першого тижня зборів клуб повідомив про підписання контракту з 10 новими гравцями. До команди повернулися колишні футболісти моряків Іван Бобко та Євген Паст. До них приєдналися екс-форвард «Дніпра-1», який належить «Динамо», Назарій Русин, шведський захисник Дуглас Берквіст, болгари Борислав Цонів та Мартін Пєтков, чорногорець Ілія Мартинович, словенець Руді Вансаш, американець Хорхе Ернандес та ще один український гравець Дмитро Юсов. Комплектація команди Романа Григорчука триває. Нагадаю, що під час другого турецького збору «Чорноморець» візьме участь у турнірі «Вінтеркап», під час якого зіграє проти рівненського клубу «Верес», а також першолігових «Металіста» з Харкова і «Житомирського Полісся».